Віктор Андрієнко розповів, що книга коміксів «Шалені пригоди Папуги Флінта» – новий жанр його творчості. Я задумував його, як робити, як теж, як книжка. Але потім почав спілкуватися з Радою Філіповичем Сахалтоєвим. А ви знаєте його по мультфільмам. Це художник-постановщик Врунгеля, капітана Врунгеля, острова Скальвія, Айболіта і так далі. І він тоді сказав: «Вітюша, давай я тобі зроблю комікс». Я говорю: «А ти можеш зробити?» Я говорю: «Без проблем». І він 3 роки малювали той комікс. Твір «Легенди Чарівнолісся», окрім книжкового варіанту, має своє кіновтілення. Прем'єра фентезі-фільму відбулася у 2021 році. То був сценарій. Розумієте, коли ми отримали, що ми виграли пітчинг і нам дали фінансування на той фільм, так сталося, що карантин бахнув, і я сказав, що давай допишемо книжку Олені Шульго і моєму партнеру. Ми написали книгу. Ні одна не попала в магазин. Всі роздали по бібліотеках міст, областей. Нові книги Віктора Андрієнка вийшли друком завдяки підтримці меценатів. Зацікавилось творами Віктора Андрієнка та його співавторів і Міністерство закордонних справ. Книги подарують українцям, котрі під час воєнних дій тимчасово живуть за кордоном. Хочеться, щоб в Україні були виключно українські книжки, щоб дитячі розуми базувались на українській якісній літературі. А це саме той випадок. Сподобалося, напевне, сам відривок нам показали фільму, тобто як тизер книжки, яку написав автор. Було досить цікаво і більш так по-сучасному, скажімо. Я зовсім не знала, як книжки писати, і сьогодні дізналася. Книги «Шалені пригоди Папуги Флінта» та «Легенди Чарівнолісся» поповнять бібліотеки 4 шкіл Житомира. Леонід Каршан, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.